Татарські бранці, які були в коші, зміркували зараз, що воно щось робиться, як тільки почули свистілку. А татарва кинулася до коней та зброї і вийшла з коша. Бранці догадувалися, що десь недалеко, мабуть, козаки, і в них биснула надія, що може їх визволять. Вони почули татарський бойовий клич і зараз побачили, як татари почали звивати свої шатра, запрягати вози і татарські гарби. Татари розмістили бранців за їхньою вартістю. Дівчата і малих дітей окремо, жінок і козаків теж окремо. Усіх стерегли пильно і не розв'язували їм рук. Гіршу частину здобичі вели на мотузках рядом з кіньми. Бідні бранці були дуже змучені і мали велику спрагу. Коли татари розмістилися кошем, кожний бранець приліг на траві, де стояв. Між тими, що йшли, пішки був і Степан Судак, Павлусів тато. Без шапки і босий в одній свитині зі зв'язаними руками він приліг на траві. Татари кинули їм як собакам якоїсь паляниці, і кожний пішов до шатра. Степан не знав, що сталося з Ганною та Палашкою, Не знав, чи вони живі, чи в неволі. Він волів би, щоб їх убили. При згадці про неволю в нього завмирало серце з болю. Така неволя гірша від смерті, а він лежав тут безпорадний. Лежачи так, він сіпав з усієї сили мотос, але ще більше затягував вузол. Даремна праця. Степан повернувся боком, потім догори спиною і буцімто, жуючи поляницю, став зубами розв'язувати мотос. На його радість вузол. Попускав щоразу більше. Степан оглядався на вартового і розмотував зубами вузол. Він відчував, що руки вільні. Не встаючи із землі, він вийняв обережно з кишені ножа і найближчому товаришеві розрізав мотос. Ніж пішов по руках, а вартовий татарин і не догадувався нічого. Поглянувши на бранців, які лежали, не рухаючись, він пішов далі. Бранці, однак, не рухалися, дожидаючи слушного часу. Та в тій хвилині пригнались у кіш кілька татар і почали щось балакати. Від того в коші наче загорілося, татари сідали на вози і вирушали з місця. Бранці посхоплювалися та гуртом скочили над берег ріки у комиш. За ними побігло багато й таких, що не встигли розв'язати рук. Татари бачили це, та не було часу їх ловити. Вони втікали з тими, хто залишився. Хто не встиг утекти, мусив тепер бігти, мов собака, поряд з татарськими кіньми. А хто не здужав, тому зразу відрубували голову, якщо нагайкою не могли його підганяти. За хвилю осталося лише потоптане місце, де стояв татарський кіш. Утікачі сиділи тихо в комиші, боячись промовити слово. Вони не знали напевне, що сталося, може, ще поганці вернуться. А Здогадувалося, що була зустріч з козаками та хто переміг. Настала темна ніч, довкола було тихо, аж тепер заворушилися втікачі. Кожне спершу голову на коліна задрімав. Уже розвиднілося, як утікачі почули якийсь гамір. Усі прокинулися. Один підвів голову з комашу і крикнув Наші. Посхоплювалися на те місце, де стояв татарський кіш, приїхали козаки недолі. Гей, козаки, братики, не дайте пропасти. Утікачі бігли, прожогом до козаків, хапали їх за стремена і плакали з радощів. Хлопці гукав недоля. Нагодувати голодних. Козак добував з торбини, що мав і подавав. Коли б вас так, перед учора Бог приніс, був, не було б тієї халепи, і хрещений народ не пішов би неволю. Не журіться, догонимо». У ці хвилі скочив з коня Павлусь і прибіг до батька, таточку тату, де наша гана, він обняв батька за шиїв і почав плакати. Пропала, синочку, пропала, говорив Степан, хлипаючи. Татарва піймала і Ганну й маму. Мамо, ні, її татарин убив, я бачив. А мене ж, тату, не пізнаєш, обзивається Петро. Степан не пізнав спочатку, а відтак обняв старшого сина. Сини мої соколи, ось де ми стрінулися. Гей, люди добрі, гукнув сотник. Хто хоче беріть коне та зброю і приставайте до нас, нам ніколи часу тратити». Небагато спасівчан вернулися додому. Хто сподівався, кого зі своїх знайти, той і вертався. Інші взяли зброю та тарську і пристали до козаків. До них і пристав Степан, йому не було до кого вертатися. Тепер недоля залишив одних козаків при таборі, а з другими вибраними погнався слідом за татарами. Слід був значний, бо татари їхали возами. З тими козаками пішов і Степан. Він надіявся знайти дитину. Козаки пустилися скоком. Слід вів до берега ріки. Недоля послав більшу частину своєї сотні далеко вбік. Вона мала об'їхати колом і забігти татарам збоку. Так і сталося. Козаки наближались із двох боків. Вони бачили табір, мов на долоні. Він тягнувся довгим ланцюгом понад берегом, наче повзла велика гусениця. Вози тягли воли, а татари на конях їхали з боку. Тепер козаки помчали з усієї сили. Татари побачили їх і зараз вирішили. Отаборитися возами так, як це робили козаки. Стали підганяти воли батогами і заїжджати на боки, але було запізно. Козаки злетіли на них, мов яструби. Татари не вміли гаразд, оборонятися. Деякі з них по одному тікали та тих половили на аркан. Цілий табір з усім награбленим добром попав у руки козаків. Степан з Петром. Розглядали поміж возами, де були бранці. На кількох гарбах знайшли кілька спасівських молодиць і парубків. А де Ганна, кричав Павлусь, ідучи слід за батьком. Немає її синочку, обізвалась одна молодиця. Ще вчора забрали татари всіх дівчат і малих хлопців на коні і погнали, мов чорти. Степан лише руками сплеснув. Павлусь рвав волосся з голови та страшенно плакав. Уся надія пропала. Таточко Петре, просіть пана сотника, хай накаже доганяти. Ми їх піймаємо, певно. Боже мій, Боже, що з Ганною сталося? Він ще дужче плакав. Цить, Павлусю, так не можна. заспокоював Петро. У пана сотника інше діло, проте, хоч би ти хотів, не піймаєш вони дуже далеко. Хіба ж тату, так її нещасно залишимо без помочі? Так мусить бути, коли негоден інакше, каже батько. От ліпше нерви мого серця, не вона одна. Чому не можна? Ось ми три їдьмо в Крим, то її визволимо. А знаєш ти, брате, куди Крим обзивається Петро. Там усі три пропадемо і нас розлучать, та й її не відшукаємо. Пропало. Павло сцепив зуби і не говорив більше нічого. Уже надвечір надійшла решта козаків з табором. Но настала ніч, козаки полягали спати. Павлусь лежав між батьком і братом в обозі затихло. Тоді Павлусь устав потихеньку, надягнув на себе кожушину, узяв сумку із сухарями в брата, його два пістолі, мішечок з кулями та ріжок з порохом, припняв свою шаблю і пішов, несучи своє сідло на голові, поміж сплячих козаків прямо до того місця, де паслися коні. Знайшов свого коня та обережно виїхав поміж горючі ватри вартових козаків у степ. Від'їхавши на таку відстань, що його куля не досягне, він притиснув стременами коня та погнав голопом. Тепер поглянув на зорі і завернув коня на південний захід. Там і Крим лежить, думав собі хлопець. Покійний дідусь показував йому частенько зорі на небі, по яких і серед ночі не заблукаєш. І хлопець добре це запам'ятав. Дідусева наука стало йому в пригоді. Ось це великий віз, повторяв собі Павлусь, а ця зоря над нами показує північ. Ну, навпроти неї мусить бути південь, і туди він поїхав. Коли Степан з Петром рано прокинулися, Павлуся не було, і аж заморозило. Вони відразу здогадалися, що завзяте хлоп'я поїхала шукати сестру. А звідти, напевно, не вернеться, пропаде. Коли це сказали недолі, він говорив як хлопець із цього вийде цілий, то знайте, що з нього кошовий буде.